Складно просинатися щоранку? Мене не можна було відідрати. Машинка не вистачає енергії протягом робочого дня. Я тебе люблю. Можеш трошечки іноді у мене прибиратися вдома. Я чоловік і я люблю дивитися. Немає ідей. Я дуже добре вмію ловити рибу з каструлі. Я бажаю, щоб нас теж подивились більше 70 мільйонів глядачів. Бракує мотивації на нові звершення. Ого-го. Один місяць на президентському терміні. Досі не чув про найважливіше. Чом не привід сьогодні святкувати після ефіру? У тебе щеплення від ковіду є? Ми виправимо це. Прокидайтеся кожного дня з нами, аби починати ранок з позитивом. Оновлена студія, нові ведучі. Та єдине, що не змінилося, це правда, адже правда тут. Щобудня о 9:00 ранкове шоу «Правда тут лайв».